Мені зранку призвонили жителі, мешканці села Пушкіно, що лісоруби починають, фактично приступили до вирубування лісу на ділянці, яка розташована по вулиці Головній в селі Пушкіно. От такий нюанс. Фактично ця ділянка розміщена відноситься до населеного пункту Вербовець. І оті всі погодження, які після того нам лісники показали, фактично вони погоджені Вербовецькою сільською радою. А ділянка фактично, вона ж розташована в селі Пушкіново, І, чесно кажучи, так як не повідомлено було ні голову сільської ради про початок вирубки лісу по 24-му кварталу, вони попередили Вербовець, який розташований на віддалі там 5 кілометрів від цього місця вирубки. І завезли, чесно кажучи, отой вагончик, як оті злодії. Чесно говорячи, вночі, пошкодивши дорогу, яка там, вони тягнули це на салазках металічних, тільки по свіжо прокладеному асфальту, не обговоривши проблему ні з людьми, ні з сільською радою. Люди почали збиратися після того, як прибули працівники лісного господарства із інструментом, щоб рубати пили. Ну, спочатку побачили це сусіди, які там проживають, кого встигли повідомити, перезвонили. Ну, було чоловік, ну, я не буду казати, що було тисячі чоловік, але більше 60 чоловік було присутніх жителів, які, ну, скажімо так, своїми тілами не дали рубати ліс. Перед цим зимою там фактично вивезли десь 10 автомобілів лісу, мотивували лісівники, що це, ну, як вони сказали, ні, це не санітарна чистка, вони брали типу на експертизу цей ліс. Ми досягли компромісне рішення. Поки що, я думаю, якщо не буде порушень із боку лісівників, люди настроєні радикально, вони ліс рубати не дадуть. Ми досягли домовленість, що є звернення від мешканців села, ініціативної групи, до лісничого у Виноградові, до АГІЯ і обласного Закарпатського. І я озвучив цю позицію. Дякую депутатам районної ради, що мене підтримали, щоб це звернення пішло від імені депутатів районної ради. То сплеск емоцій, штучно підігрити кимось, чимось. Я ще досить мене не розібрався. Прикро, що такими методами треба людям виявляти своє волевиявлення. Можна було б набагато культурніше, цивілізованіше, інформативніше. За збір підписів чув ще прошлий тиждень. До ініціаторів звертався, щоб ми сіли за стіл переговорів і суть питання вияснили, чому це вони так зразу такими методами. Ну, мені невідомо, я не прихильник таких. Є сайт підприємства, на сайті райдержадміністрації є наша сторінка, де ми викладаємо всю діяльність нашого підприємства. Кожну вирубку погоджуємо, ставимо місцеві громади до відома. А в чому загвоздка, мені непонятно. Я звернувся і до голови сільської ради організувати якусь зустріч, де зможу висловити своє бачення обидві сторони, не тільки одна сторона. Почекаю декілька днів, щоб щухли емоції, і коли люди будуть налаштовані на якийсь конструктивний діалог, підчеркую діалог, а не монолог, то будемо далі продовжувати. Готуюся звернутися до правоохоронних органів, хай вони дадуть правову оцінку тим позавчорашнім діям. Тому, бо звинувачувати людей, які десятиліттями працюють чесно на державній службі, на державній роботі, я не допущу, щоб поплюжили чесне ім'я простого сторожа, лісоруба і працівника, тим більше лісової охорони. Наші двері завжди відкриті, підприємство, я готовий на будь-яку розмову, хоч з ким, пояснити, розкласти все по полочках.